8:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Хворих на коронавірус в Україні вже понад 24 тисячі. Напередодні додалося 340 нових випадків. Одужало вдвічі менше. 10 померли. Загалом за час пандемії жертвами COVID-19 стали 718 українців. Одужали майже 10 тисяч. Найскладніша ситуація у Чернівецькій області, столиці та на Рівненщині. Напередодні спалах зафіксували у жіночому монастирі в Києві. Захворіли 26 монахинь, 8 господарів. Госпіталізували. У рамках третього етапу послаблення карантину в Україні напередодні мали змогу відкритися спортивні та фітнес-клуби і басейни. Чимало українців чекали цього з нетерпінням. Спортивні заклади, звичайно, запрацювали за новими правилами. Це температурний скринінг, маски, дистанції. Фітнес-бари не працюють і рушники не видають. Проте тим, хто скучив за спортом, це не перепона. Все добре, дякую. Температурний скринінг для відвідувачів на вході, персонал в рукавичках і масках. Так у Черкасах розпочали роботу після карантину спортивні та фітнес-клуби. Вперше після двомісячної перерви до тренажерної зали повернулися студенти Олександр з Вадимом. Я сьогодні з собою взяв, звичайно, полотенце і антисептик для рук. Обов'язково відвідувачам брати свій рушник. Антисептики і паперових рушників тут вдосталь. Звичайно, потрібно розуміти, що просто так на даний момент вже не пускають. Зараз буде більш такий складний період, коли ми будемо втягуватися в програму, то маска буде більш проблематична, тому що буде просто важко дихати. У день відкриття від самого ранку в залі ажіотаж. Працівники й самі чекали з нетерпінням відкриття. Вони стежать за дотриманням правил, щоб карантин більше не повертався. Кожні дві години черговий тренер дезінфікує поверхні і ручки тренажерів. Максимально і теоретично 26 осіб ми можемо мати. Якщо басейни у Харкові майже всі зачинені, то до фітнес-центрів рушили перші відвідувачі. Треба збрасувати, треба мотивувати себе. Харків'янин Олександр набрав майже 5 кіло зайвої ваги. В карантин, каже, тренувався вдома, але ентузіазму вистачило ненадовго. Почали дивитися серіали і почали знаходити причину, чому не займатися спортом. То погана погода, то десь треба сходити, там щось купити в супермаркеті, то побалувати себе, купити там тортик якийсь з'їсти або ще що-небудь. У фітнес-центрах запровадили санітарні правила. На вході кожного відвідувача міряють температуру та просять тренуватися в масках. Я на цьому карантині плюс 5 по бокам, плюс 5 ззаду, по тому я з крилами летіла в наш улюблений спортзал. Фітнес-бари не працюють, не видають і рушники. Бігові доріжки в кардіозоні доступні лише через одну – для дистанції між відвідувачами. Достатньо багато людей сьогодні прийшло, тому вся парковка утром була забита. Я думаю, що першу неділю так точно посещення будуть на пікі. Тренери радять розпочинати заняття поступово і на початках не перевантажуватися. Ірина Цимбал, Тетяна Доцяк, Сергій Дністрян, Ігор Тамбіїв. Факти ICTV. Майже 36 тисяч за 17 годин – це результати першого дня роботи автофіксації порушень правил дорожнього руху. Камери запрацювали напередодні в столиці та області всього з півсотні. Вони встановлені на найбільш проблемних та аварійних ділянках і на в'їздах до Києва. Поки фіксують лише перевищення швидкості, штрафу від 255 гривень. Листи щастя надсилатимуть за місцем реєстрації власнику автомобіля. В поліції сподіваються, свавілля на українських дорогах поменше, можливо, камери і штрафи хоч трохи втихомирять водіїв, які забули про власну безпеку і безпеку інших. Про ситуацію на дорогах зараз готові розповісти докладніше наші журналісти. Вони виїхали проінспектувати, чи стримує нововведення столичних водіїв. Ольга Читайло і Олег Корнієнко зараз до нас приєднуються. Олю, вітаю тебе, тобі перші слова. Насте, доброго ранку. Отже, я на вулиці Олени Теліги. Тутешня камера працює вже впродовж кількох років, тож були певні тестові результати її роботи. Так, за одними даними, за місяць така камера зафіксувала 20 тисяч порушень, а був ще один антирекорд, трохи пізніше, 72 тисячі порушень за півтори місяці. Тобто, якщо помножити на 255 гривень мінімального штрафу, то вже виходить до 2 мільйонів гривень. А дехто з експертів каже, що одна така камера може заробити тут за місяць майже 10 мільйонів гривень. Отак, два
дні діє фотовідеофіксація. Ми впродовж цих двох днів на цій точці чергували. І все ж таки спостерігаємо те, що водії стали більш обачними і дійсно пригальмовують перед камерою. Навіть ми провели невеличкий експеримент, проїхалися з дозволеною швидкістю 50 кілометрів. Тобто нас фактично ніхто на цій ділянці не обганяв. Ну, а прошу послухати, що про це думають самі учасники дорожнього руху. В какой-то степени это уберет фактор того, что человеческий фактор. Не будет человек принимать решение, захочет так. То есть, мне кажется, так будет лучше, как для водителей. Ну, я начал пригальмовывать, а остальные сегодня ехал, смотрю, что летят ноги лучше. Скажу, что с 1 числа начали придерживаться швидкости. Я вот вчера ехал. Водії можуть бути попередженими, ті, хто встановив собі додаток Waze. Додаток цей попереджає про те, що працює з власне камера. Ми також перевірили. Дійсно, за кілька сотень метрів отримали таке попередження. Також встановлені знаки. Однак, як кажуть експерти, на цій самій ділянці трохи далеко вони встановлені. Має бути віддаль 50-150 метрів від самої камери. Якщо ж далі, то, в принципі, водій має таку лазівку. Він може оскаржити свій штраф у суді. Також один такий спірний момент. Те, що листи щастя все ж таки будуть надходити не водіям, а власникам автомобілів, і з цим можуть бути труднощі. Ми бачимо, знову ж, дорожній участок, де нету конфліктних точок, тобто нету пересечення з іншими направленнями, нету перекрестків, нету пішохідних переходів наземних. Є у нас виключно надземні і встановлений відбойник між полосами рухання. Поэтому здесь превышение скорости особо не несет опасности в дорожно-транспортном происшествии. Власне, це також одна з проблем, що деякі камери встановлені не в тих місцях, які дійсно несуть певну загрозу руху. Ну, в мене, в принципі, на моїй ділянці все. Я сподіваюся, що водії будуть і надалі тут такими ж обачними, які були сьогодні та вчора. І цікаво, Олеже, а яка в тебе ситуація, чи багато порушників ти зафіксував? Вітаю, Олю. Ну, насправді, моя ситуація більш-менш спокійна. Насправді, я дуже здивований, тому що фактично ми тут 7 години перебуваємо майже 2 години і жодного, скажімо, на цьому відрізку Столичного шосе жодного порушення явно я не зафіксував. До речі, ми перебуваємо ось тут табло. Ми можемо бачити швидкість. На цьому цій трасі дозволена швидкість 80 кілометрів, плюс додаємо ще 20-100, але водії, на диво, навіть деколи їдуть 60, ну, в середньому 70 кілометрів. Бачив навіть, коли було 50. Можливо, все ж таки, вчорашнє запровадження відеофіксації все ж таки починає від сьогодні діяти. Ну, а власне, я поспілкувався також з водіями. Що вони думають про цю відеофіксацію? Далі пропоную послухати. Ну, в цілому я відношуся нормально до цього, тому що в всіх європейських країнах це всі відеофіксація. Але в нас я хотів би зауважити те, що скоростний режим, швидкісний режим, ну, на мою думку, власне, мені здається, що дуже маленьке. По Києву, мені здається, не сильно літають. Ну і хочу наголосити, що швидкість мірюють не лише в столиці, але у самому регіоні. Тож водії, беріть ручки і записуйте одразу, будь ласка, в області. Фактично розташовано понад 20 камер. На одеській трасі швидкість мірюють поблизу Чабанів, між населеними пунктами Калинівка і Путилівка. Стоять камери і біля Головахи, і у селі Віта Поштова. На харківському напрямку маємо камеру поблизу Іванкова та Панфіл. Спеціальне обладнання розташовано і на трасі Київ-Чоп, зокрема, камери встановлені у селі Стоянка, а також біля населених пунктів Копилівка, Калинівка та Небелиці. У напрямку Обухова теж відбувається відеоспостереження, зокрема біля села Козин та Підгірці. Окрім того, водіям варто зменшувати швидкість між Бучею та Ворзелом, а також на повороті Клавдієво-Тарасово. Там також біля на трасі Коваль працюють камери. Ну, зокрема, я поспілкувався з експертами, зокрема, історія з запровадженням відеофіксації в Україні триває вже понад 10 років. Що цікаво, останні 5 років взялися активно цю систему запроваджувати. Кожного разу, кожного року
намагалися її запустити, однак не вдавалося. Міністр МВС Арсен Аваков неодноразово заявляв, що на це держава готова витратити мільярди гривень. Навіть вже були перемовини з інвесторами. Однак, як ми бачимо, за 5 років чомусь встановили лише 50 камер. І ті не факт, що будуть працювати у звичайному режимі, бо експерти наголошують, що ми можемо повернутися до 2010 року, коли систему повністю скасують, адже ми маємо деякі прогалини у законодавстві. Далі пропоную послухати самих експертів. Я не уверен, что заработает в этот раз, потому что я думаю, что все-таки Верховный суд отменит эти постановления листы счастья. У нас работает в Конституции презумпция невиновности. Если я за рулем не ехал, не нарушал правила дорожного движения, я не должен нести ответственность. Але є одне але, щоб довести свою невинуватість, щоб ви були не за кермом, доведеться піти в суд. А щоб ви розуміли, да, звичайний штраф 255 гривень, а судовий збір 480. Тому більшість водіїв, ймовірно, все ж таки позови подавати не буде. Ось такі новини. Настя. Дякую, колеги. Олег Корнієнко, Ольга Читайло розповіли нам, як фотофіксація порушень правил дорожнього руху вплинула на поведінку столичних водіїв. На передовій один український захисник вчора був поранений. Російські збройні формування здійснили 3 атаки, били із гранатометів, застосовували безпілотник. Від початку доби окупанти вже обстріляли наші опорні пункти неподалік Майорська. Напередодні ми відзначали День захисту дітей, як наші військові вітали малечу та як бойовики залучають неповнолітніх до війни. Володимир Михайлов розповість, він з нами наживо. Володю, вітаю, тобі слово. Настя, вітаю. На окупованих частинах Донбасу помічене масове залучення дітей для проведення бойових дій проти України. Російські окупаційні війська вербують неповнолітніх, порушуючи закони війни. В ОРДЛО створений російський аналог Юнармії, однак з ключовим винятком – дітей залучають для проведення військових операцій. Участь неповнолітніх у збройних конфліктах заборонено 4-ю статтею протоколу до Конвенції про права дитини, яку ратифікували як Україна, так і Росія. Офіс Генерального прокурора повідомив, за 6 років війни на Донбасі майже 30 дітей були засуджені за участь у бойових діях на стороні окупантів. Зокрема, у вересні 2014 року ватажки одного з незаконних збройних формувань залучили неповнолітнього, якому на той час виповнилося лише 16 років, до участі у діяльності цього формування. Неповнолітнього залучали до участі у веденні безпосередньо бойових дій проти підрозділів сил АТО в районі Донецького міжнародного аеропорту. Вироком суду його засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки і 2 місяці. А от напередодні українські військові на лінії зіткнення завітали привітати дітей із Днем захисту. За даними ЮНІСЕФ, 430 тисяч неповнолітніх мають психологічні травми або потребують постійної підтримки, адже ростуть в умовах бойових дій. Майже 200 неповнолітніх за час війни загинули або отримали поранення через міни. Сьогодні міжнародний день захисту дітей. Треба захищати всіх діток. Ми представники військові. Це від нас, від всіх військових тобі. Вона вже це та й кукла сутра. Хоча б мені куклу подарити. Я вже так подарила. Головне, щоб не стріляли. Сьогодні у нас праздник, сутра не стріляють, так вона вже сама боїтова. Тим часом атака бойовиків на ділянки розведення триває. Якщо минулого тижня російська армія обстріляла Золоте-4, то вчора зранку окупанти двічі гатили з кулеметів по ділянці в районі Петрівського. Нагадаю, за домовленостями українські армійці звідти вийшли у листопаді минулого року. До того ж, на світанку неподалік Гнутового бойовики відкрили вогонь з гранатометів, а пізніше скинули з безпілотника гранату, внаслідок чого один з армійців поранений. Загалом штаб нарахував 3 обстріли за вчора і 1 вже сьогодні зранку. Почали стріляти, там є їх позиція, не буду називати. Пішли працювати міномети. Там у нас баня є, слава Богу, у нас пролетіло. Зачепили баню і побили. Слава Богу, проводка ціла. В общем, зробили перельот, але собаку били минут, мабуть, 30. Такі новини цього ранку. Насте. Дякую, Володю. Володимир Михайлов, наш кореспондент із передової.
Як змусити Росію дотримуватися Мінських угод і чим загрожує Україні російський референдум? Після нього Путін зможе залишитися на посаді до 2030 року. Про це говорили експерти в програмі «Свобода слова», до яких висновків дійшли. Подробиці далі. Росія не дотримується ані режиму тиші, ані умов розведення війська, аби змусити агресора просто перестати стріляти. Сьогодні українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Миколою Кулебою вирушає до Берліна. Про це напередодні сам очільник відомства заявив в програмі «Свобода слова». Безумовно, ми бачимо, що відповіді, позитивної відповіді Росії на ті конструктивні кроки, які зробила Україна за останній час, все ще немає. І тому потрібно шукати шляхи, яким чином все-таки мотивувати наших російських партнерів зайняти конструктивну позицію. Говорили в ефірі про анексований Крим. За словами голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова, зараз з'явилась загроза нових силових провокацій. Після того, як Путін визначився із датою проведення референдуму, аби залишитись на посаді до 2030 року, йому потрібні голоси росіян. Для цього він може домагатися водопостачання на півострів з материкової України. Води в Криму не вистачає насамперед для потреб російської армії. Путіну потрібно буде продемонструвати себе, як і в 2014 році, що він не просто не змінився, а він ще більше є таким зміцненим, що він такий ж залишається мачо. Путін, як і Сталін, він завжди намагається знайти такі привіди для того, щоб приховати от таке брутальне нехтування міжнародним правом. Щоб повернути питання Криму на міжнародну арену, Рефат Чубаров запропонував представникам, які вже сьогодні вирушили до Берліну, закликати європейських політиків посилити економічний тиск на Росію. Приміром, впровадити санкції на постачання російських енергоносіїв в країни ЄС. Те, що ви зараз сказали, я це роблю на постійній основі. Я так само не просто готовий, я це завтра зроблю. Цю позицію підтримав і екс-міністр МЗС. Він не хоче бути президентом знову Росії. Він хоче бути президентом нової держави. І все, що він буде зараз робити, він буде піднімати ставки. Він може це робити на Донбасі, може це робити на півдні України. А може це робити одночасно. Костянтин Мельников, факти ICTV. Головна увага світових ЗМІ перемістилася із пандемії коронавірусу на протести УШ, які спалахнули після загибелі під час арешту афроамериканця Джорджа Флойда. Повторна незалежна судмедекспертиза підтвердила, чоловік помер через удушення. Тож дії поліцейського, який коліном став йому на горло і притис до землі, можна розцінювати як вбивство. Акції тим часом набирають оборотів, до них долучаються знаменитості, як от актор Джеймі Фокс у Сан-Франциско. Офіцери поліції демонструють солідарність із мітингувальниками у Міннеаполісі, Канзас-Сіті, Лос-Анджелесі, Сан-Дієго та Нью-Йорку. Разом із учасниками мітингів вони ставали на одне коліно у пам'ять про Флойда. Тим часом під Білим домом поліція розганяла протестувальників сльозогінним газом. У Вашингтоні та Нью-Йорку оголосили комендантську годину. Трамп, обурений, закликав губернаторів жорсткіше реагувати на мітинги та пригрозив придушити протести, відрядивши вояків. Якщо місто або штат відмовлятимуться вжити заходів, необхідних для захисту життя людей, їхнього житла і майна, то я швидко за них вирішу цю проблему, відрядивши вояків. Я мобілізую всі федеральні ресурси, як цивільні, так і військові. Хворих на коронавірус у світі понад 6 мільйонів 300 тисяч, померли майже 380 тисяч, одужало до 3 мільйонів. США залишаються першими у світі за кількістю заражень, наступні Бразилія та Росія. Тим часом у Європі хвороба відступає. В Британії за добу зафіксували найменшу за понад 2 місяці кількість смертей та нових заражень. Країни послаблюють карантин, у Москві відкрилися автосалони, хімчистки та ремонтні майстерні. В Греції – готелі та басейни. За 2 тижні сюди вже зможуть приїздити туристи. Втім, більшості доведеться відбути карантин. Туреччина напередодні відкрила пляжі та ресторани. Поки це стосується лише місцевих. Та з 1 липня тут чекають іноземних гостей, українців зокрема. В Єгипті від учора дозволили працювати готелям, однак на півсили запроваджують нові правила, як обов'язковий кабінет лікаря. Протягом червня єгиптяни відпрацюють новий туристичний протокол на місцевих, а тоді відкриють країну для іноземців.
Франція починає сьогодні другу фазу послаблення карантину. Відкриваються наповну ресторани та кафе. Також, залежно від ситуації з коронавірусом, розглядатимуть перспективи на туристичний сезон. Ну а поки французи насолоджуються парками, літніми терасами, салонами краси. Маски залишаються обов'язковими в громадських місцях. Проте цим правилом вже багато хто нехтує. Із Франції спецрепортаж наших колег із Радіо Свобода. Найбільше від першого етапу виходу з карантину французи чекали відкриття шкіл, парків і салонів краси. В перший тиждень записатися на стрижку було практично неможливо. Особисто я чекала 2,5 тижні на свій запис. І ось цей день настав, тож побачимо, як тепер виглядатимуть французькі салони краси. Відразу біля входу порукар просить дягнути маску і продезінфікувати руки. Далі – миття голови. Мені видають одноразовий рушник і накидку. Після процедури порукарка все дезінфікує, включно з кріслом. Раніше ми все прали – рушники, накидки. Ми їх сушили, складали. Тепер у нас все одноразове і ми просто все викидаємо в смітник. Тепер салон може приймати майже вдвічі менше клієнтів, бо треба дотримуватися дистанції між кріслами. Тут 3 місця. Тепер ми можемо приймати клієнта на цьому кріслі і цьому. Тут має бути порожньо. Після пом'якшення карантину власники працюють вдвох. Вирішили, що треба надолужувати втрачене, і подовжили робочий день до пізнього вечора, а також зробили 1 вихідний замість 2. А про повернення інших порукарів до салону поки не йдеться. Наші компанії виплачували 1500 євро на місяць. Також міська адміністрація Ліона надала нам ще 1000 євро. Але допомога держави не покриває втрат. Це не відповідає нашим заробіткам у нормальний час. Середня ціна жіночої стрижки у французьких салонах – 30 євро. Багато порукарів після карантину підняли ціни ще вище. Але не всі. Ні, ми не підняли ціни. Зовсім не змінили. Але це наше особисте рішення. Не всі так роблять. На вулицях вже багато людей у масках не побачиш. Французи вже повиходили на улюблені пікніки і намагаються дотримуватися метрової дистанції. Єдине, що нагадує про карантин – це закриті ресторани. Але і вони планують відкритися 2 червня. Ліон називають кулінарною столицею Франції, які відомі своїми бушонами – невеличкими ресторанчиками з традиційною кухнею. Цей заклад – візитна картка міста. Саме сюди йдуть вечеряти всі знаменитості, коли опиняються у Ліоні. Жозеф Віола – один із найвідоміших шеф-кухарів у Франції. Каже, що ще кілька місяців тому не міг навіть уявити, що готуватиме страви на виніс. А в його ресторані стане вдвічі менше місць для клієнтів. Ми тут зробили магазин, ми також продаємо страви на виніс, щоб мати змогу оплатити всі збори і зарплату працівникам. Але у нас не лише ті столики. Ходімо зі мною, я вам покажу 2-гу залу. Тут було 1, 2, 3, 4 столи. А тут, от подивіться, тут має бути ще одна людина і далі ще одна. Сідайте. Так бувало дуже часто, що сусіди за столиками мінялися пляшками, і це для мене квінтесенція бушона. Це французький менталітет, дружнє проводження часу. Але з вівторка вони будуть трохи далеко один від одного, але, сподіваюся, вони зможуть спілкуватися. Шеф зізнається, що вперше за багато років побоюється, чи матиме, як завжди, повний ресторан. Чого клієнти і далі купуватимуть страви на виніс. Але його коронна страва «Пате Ангхут» – паштет з фуагрою у тісті, який був визнаний найкращим у світі у 2009 році, вже готовий до подачі на стіл. Це не я винайшов «Пате Ангхут», але це я повернув його на подачу у ресторан. З 2 червня ресторани відкриваються в усій Франції, крім Парижа і околиць. Там працюватимуть лише літні тераси. Євгенія Руденко, Бруно Мажоре, Радіо Свобода, Франція. Напередодні пішов з життя один із найвідоміших українських композиторів – Мирослав Скорик. За місяць йому мало виповнитися 82 роки. Мирослав Михайлович походив із відомої галицької родини фольклористів та музикантів. Його бабуся була рідною сестрою оперної прими Соломії Крушельницької. І саме вона наполягла, щоб маленький Мирослав став музикантом, бо мав абсолютний слух. У 48-му родину репресували, і Скорик продовжив навчання в Сибіру. Лише після смерті Сталіна сім'я
сім'я повернулася в Україну. Мирослав продовжив музичну кар'єру. Він вчився у московській та львівській консерваторіях, певний час працював у США, але згодом повернувся на батьківщину. Мирослав Скорик написав сотні творів у різних жанрах, від естрадних мелодій до складних симфонічних концертів. Він створив музику до опери «Мойсей», балету «Повернення Баттерфляй», до десятків фільмів, зокрема й до легендарних «Тіні забутих предків». Скорик майстерно поєднував класику, новаторство і народні мотиви та найвідоміша композиція генія – мелодія з фільму «Високий перевал». Вона побудована на тому, щоб побудити співчуття до людей, які попадають в такі досить тяжкі обставини. Тобто ця музика їм дає якийсь, розумієте, вихід, якісь співчуття, так що, може, тому вона стала такою популярною. Вашої допомоги потребує 20-річний Руслан. Торік у вересні він заступився за друга. П'яні виродки просто в центрі Києва били та грабували людей. Руслан не зміг стояти осторонь. Хлопця сильно вдарили по голові, він впав головою на бруківку. Довго був у комі. Хлопцю видалили частину черепа, почалися ускладнення. Нині Руслан постійно задихається. Кожні 3 тижні йому проводять розширення трахеї під загальним наркозом. Після коми всьому вчиться з нуля – їсти, ходити, говорити. Зараз хлопцю терміново потрібна операція, яка коштує понад $5000. Мама, аби доглядати за сином, змушена була покинути роботу. Тож без нашої з вами допомоги їм просто не обійтись. На ваших екранах усі необхідні реквізити, аби допомогти. І далі у фактах огляд вітчизняної преси. Квітень цьогоріч запам'ятається пиловою бурею, що викликала підвищений рівень забруднення повітря. А от травень здивував холодом. За даними метеостанції, середньомісячна температура повітря у травні в столиці була плюс 12 градусів. Це майже на 3 градуси нижче за кліматичну норму. Найхолоднішим видалося 13 травня з температурою плюс 2, а найтепліше було 11 травня – плюс 27. Також останній весняний місяць, як і рік тому, продемонстрував свою щедрість на опади. Докладніше читайте на сайті газети «Факти». Національний банк України на цьому тижні вводить в обіг монети номіналом 10 гривень. Введення в обіг монети 10 гривень – це останній етап скорочення паперових грошей. Тож паралельно НБУ продовжить виводити з обігу купюри номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. «Комсомольська правда» в Україні розбиралася, як проходитиме грошова реформа. Катерина Рудешко, «Факти», ICTV.